Давайте ще більше слави нашому Богу дамо. Він славний, чудний, який відповідає на наші потреби. І давайте ми звершимо коротку молитву перед нашим словом. Дорогий Батько Небесний, я тебе дуже прошу, тебе благослови слово, яке буде зараз перед нами, щоб ти торкався наших сердець, щоб ти сьогодні говорив до кожного із нас, щоб кожен із нас взяв щось для себе корисне, і щоб ми вийшли із зміненими серцями. Ми молились во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дорогі брати та сестри, ви можете сідати на свої місця. Радий бачити кожного із вас. Знаєте, чудовий час, коли ми можемо проводити його разом в храмі Божому. І знаєте, в нас цей місяць церкви, і я також буду говорити про це. І знаєте, я для себе поцікавився взагалі, скільки разів в Біблії згадується слово «церква». Якщо брати синодіальний переклад, то там згадується про церкву 21 раз, але якщо брати у відмінках, то понад 100 разів. Звичайно, дехто з теологів мене можуть підправити і сказати, що там слово трішечки інше вживалось, яке означало група віруючих людей, але слово «церква» і означає група віруючих людей, яка вірує в Ісуса Христа. І знаєте, сьогодні ви можете погодитись зі мною, в нашій країні досить часто так буває. Ти з людиною говориш і кажеш, тобі потрібен Ісус Христос, а людина каже, так Ісус Христос і Бог в мене в церкві, Бог в мене в серці, Бог в мене в серці, і я знаю Його, все нормально. А іноді буває, ти зустрічаєш людину, яка вже ходить в церкву навіть, і вона каже, послухай, а навіщо мені домашня група, якщо мені достатньо одного разу в неділю прийти, мені цього достатньо. А хтось навіть, знаєте, прийшов на новий левел і каже, а мені достатньо онлайн-служінь, мені достатньо того, щоб просто дивитись, можна їсти одночасно і дивитись служіння, знаєте, мені цього достатньо. Я хотів би сьогодні трішечки про це поговорити. І знаєте, тема моєї сьогоднішньої проповіді звучить так. Сам собі пастор або моя приналежність до церкви. Сам собі пастор або моя приналежність до церкви. Знаєте, сьогодні будемо трішечки руйнувати наші міфи стосовно того, що я зможу сам. Я сам вірю, я сам знаю, я сам можу пізнати Бога. Іншими словами, я сам собі пастор. Знаєте, іноді поспілкуючись з деякими людьми, так можна і зрозуміти. Він сам собі пастор, він все знає. Але сьогодні будемо руйнувати ці міфи. Я хотів би звернутися до Слова Божого. Це Римлян, 12 розділ, 4 по 5 вірші. Ми всі знаємо це місце Слова Божого. Написано. Ісус, це трішечки інше місце писання, я зачитаю, Івана 18, трішечки інше, я зачитаю Римлянам 12 розділ, 4 по 5 вірші. Бо як в одному тілі маємо багато членів, а всі члени виконують неоднакові дії, так само хоч і багато нас, але ми є одним тілом у Ісусі Христі, а окремо один для одного є членами. Знаєте, ми всі разом, коли ми збираємось разом, ми як одне тіло, ми як одне ціле. Але знаєте, коли ми кожен сам окремо, він являється чимось важливим, але якщо ми не разом, то цю роль відігрувати, ну, наприклад, що рука сама по собі може? Да нічого, вона без тіла відімре через деякий час. Око, чи нюх, чи слух. Але коли ми збираємось разом, знаєте, Дух Святий нас наповнює, і це дуже важливо. І знаєте, хотів би поговорити про три причини, що церква і люди, які в ній, мені потрібні. І перше, про що я сьогодні хотів би поговорити, церква – це місце, де мене приймають. Церква – це місце, де мене приймають. Знаєте, кожного з нас, таке молодіжне слово скажу, да, в кожного з нас є свої приколи. Да? Якщо то проаналізуйте свою домашню групу. От є люди, які дуже багато говорять на домашній групі. Бувало таке, да? От хтось дуже багато, йому потрібно на кожній домашній групі сказати дуже багато. А хтось навпаки. Я пам'ятаю, коли був лідером домашньої групи, у нас була одна дівчина, ти намагаєшся витягнути одне слово, це неможливо. Каже, наступне, я сьогодні промовчу. Знаєте, коли ми ділимось, як справи, чи можливо за нужди, я пам'ятаю, витягнути слово з цієї дівчини було неможливо. А хтось, знаєте, хтось завжди запізнюється на домашню групу, хтось приходить за годину раніше. Я пам'ятаю, був один брат, я пам'ятаю, приїжджаю з роботи додому, щоб підготувати будинок для домашньої групи, і він приїжджає за годину, якраз коли я приїжджаю. І знаєте, він хотів якраз в цей час побесідувати. Але мені потрібно було прибрати будинок, мені потрібно було помити підлогу, потрібно було приготувати посуд. І в цей час він каже, слухай, я так хочу з тобою поговорити. Це було кожного разу. Але знаєте, ми приймали цього брата, який приходив за годину раніше, і, знаєте, я його не виганяв з дому, я приймав, спілкувався з ним. Але, знаєте, часто так буває, що ми це до кінця не цінимо, але ми такі всі різні, і наша домашня група нас приймає. Діякон або наш служитель, який в нас є, знаєте, він пише, телефонує,
запитує, чому тебе не було на домашній групі. Це так прекрасно. Хтось може сказати, мене контролюють. Але з іншого боку, от якби не лідер домашньої групи, то давним-давно вже забули б, хто я і де я в церкві. Але мені телефонують і запитують, де я, що зі мною трапилось, чому я не прийшов на домашню групу. І знаєте, хтось, можливо, скаже, а от я на роботі можу реалізуватись, мене там більше цінують. Але знаєте, я зрозумів таку штуку. На роботі, знаєте, якщо я не прийшов один-два рази, мене просто звільняють. На домашній групі я можу прийти, не прийти один-два рази, диякон дзвонить мені, домашня група молиться за мене. Але знаєте, на роботі все дуже швидко. Якщо я не прийшов декілька днів підряд, мені скажуть, все, давай, розраховуйся з роботою. Хтось скаже, я в сім'ї знаходжусь комфортно, мені найкраще в сім'ї. От знаєте, коли я став татом, я зрозумів одну таку цікаву річ, що в сім'ї, навіть коли я повністю втомлений, в мене немає сил після роботи. Я приходжу, я маю бути татом. Знаєте, мого сина не хвилює те, що я втомився. Його не хвилює те, що я просто хочу півгодини ні про що не говорити, просто відпочити, перемкнутись. Він хоче попригати на мені, він хоче зі мною поспілкуватись, він хоче мені показати нову машинку, яку йому подарували. І знаєте, він хоче моєї уваги. І я розумію, що коли я приходжу додому, я маю бути татом. Але знаєте, в церкві на домашній групі я можу бути собою. Я можу сказати про свої проблеми, я можу сказати про свої переживання. Знаєте, додому прийдучи додому, я не можу прийти поплакатись Матвійчику, сказати, слухай, у мене так було багато сьогодні проблем. Ну, як мінімум, він мене не зрозуміє, а з іншого боку, знаєте, ну він скаже, тато, зберись. Я розумію, що я маю бути татом, я маю бути таким твердим, добрим, який завжди підтримує. Але на домашній групі я можу поплакатись і сказати, послухайте, в мене зараз такі переживання на душі, помоліться за мене. І церква – це прекрасне місце, де я можу бути собою. І знаєте, нещодавно у нас був такий цікавий приклад. Ми з моєю дружиною, з сином пішли просто купити морозиво в Свято-Петрівському в магазинчик. І ось ми купили морозиво, виходячи з магазину. Ми зустріли одного там чоловіка, він на декілька років старше мене. І знаєте, в Свято-Петрівському, тих, хто живуть з дитинства, ми всі, я зазвичай всіх знаю. І особисто я ніколи з цим чоловіком не спілкувався, але ось слово за слово він почав спілкуватися з нами, почав говорити про якісь свої переживання, погляди на життя, погляди на те, як потрібно виховувати дітей. І при тому всьому, що я з ним вперше так спілкувався. І знаєте, ми там, я по звичці включив режим пастора. Знаєте, режим пастора – це коли ти вислуховуєш людину. Ти, да, я розумію вас. І знаєте, були поряд друзі. І знаєте, друзі кажуть, да скільки можна говорити це про свої проблеми, це все. Да закрий свого рота. Да скільки можна, відстань від цих людей. І знаєте, я зрозумів, думаю, о... Да, знаєте, в цьому світі так, там все дуже швидко розбираються з нашими проблемами. Просто закривають нам рота і йди розбирайся своїми проблемами сам. Але знаєте, що я подумав ще, окрім цього, те, що да, там, цього чоловіка навіть не хочуть вислуховувати його проблеми, переживання, його друзі поза церквою. Але чи бувало у вас так, що мене не приймають в церкві? Чи бувало у вас так, що вас не прийняла домашня група? Чи бувало у вас так, що ваші проблеми не змогли вислухати навіть в церкві? Знаєте, так буває. І що робити в такій ситуації? Коли дійсно я десь захворів, мені не зателефонував мій лідер, або, можливо, я захотів прийти саме в цю домашню групу, чи саме в цю групу прославлення, чи, можливо, саме в це служіння, а мене там не прийняли. Що робити в такій ситуації? Знаєте, в нас завжди буде два вибори. Перше – розчаруватись в церкві, в людях, в служінні, і уйти з церкви, або, можливо, піти шукати іншу церкву. А друге – а, можливо, Бог приготував для нас щось краще. І я можу стати відповіддю для людей, почати приймати людей, які сьогодні поранені, які знедолені, і допомогти зцілити їхні рани. Знаєте, пам'ятаю приклад свого життя. Це було досить давно. Можливо, хтось пам'ятає, колись я навіть грав в групі прославлення. Це було десь приблизно 7 років тому назад. Я грав в групі прославлення. Навіть був такий час, коли я був лідером музичної групи в одній з груп. І був період, як, з чого все починалося. Я пам'ятаю, я закінчив музичну школу, я грав на гітарі. І ось я прийшов в одну з левицьких груп попроситись, щоб мене прийняли грати на гітарі. Знаєте, я прийшов на прослуховування, мені сказали, добре, ми тобі зателефонуємо. Знаєте, це така чудова, така прекрасна відповідь. Зазвичай, коли я зараз чую цю фразу, то я знаю, що мені не зателефонують. Це так, знаєте, м'яко мені сказали, що вибач, але ми тебе не приймаємо. Але я на той час, чесно вам скажу, я чекав. Я чекав тиждень, два, три, місяць.
Думаю, да що ж мені не телефонують? Думаю, я ж чекаю цього дзвінка. Думаю, та начебто вони вже і грали на служінні, в них начебто вже були репетиції. І знаєте, я спочатку було таке бажання в серце впустити якусь образу, а з іншого боку я подумав, я не здамся, я піду далі. Знаєте, я на той час купив собі нову гітару, я собі купив, хто, можливо, там з музикантів знає, там є такі примочки, ефекти для гітари. Я тоді купив найкращі ефекти для гітари, які були тоді в церкві. В мене були найкращі. Я збирав півроку, купив. Я пішов займатися до викладача, який там знаходився в центрі Києва, тому що я знав, що це дуже хороший викладач. Я почав займатися цим викладачем. Я не здався. І знаєте, через деякий час мене взяли в групу прославлення. Мало того, ще через декілька років я став лідером музичної групи. Я зрозумів, що Бог благословив мене. І знаєте, той колектив, в якому я грав, він був настільки благословений, настільки класний. Тієї групи прославлення, навіть того лідера вже зараз немає, який мене не прийняв. Але коли мене прийняла та група, я зрозумів, що Бог приготував для мене щось більше, щось краще. А також це був час для того, щоб мені розвиватись, ставати кращим як музикант. І мене прийняли, і Бог дав набагато більше. Знаю, якщо, можливо, тебе десь не прийняли, або, можливо, не оцінили тебе. Можливо, Бог приготував для тебе щось більше, або, можливо, Бог хоче тобі сказати, що є люди, яким ти можеш послужити, в яких точно такі самі проблеми, як в тебе. Тому ніколи не здавайся, не опускай свої руки. І знай, що церква – це місце, де мене приймають. І я також можу когось прийняти в своє серце. Друге, про що я сьогодні хотів би поговорити. Церква – це місце, де я потрібний. Іншими словами, я можу послужити. Я можу послужити іншим людям. Да, домашня група мене приймає, церква мене приймає, але це також місце, де я можу бути потрібним, де я можу послужити іншим людям. Кожен з нас, взагалі, дуже важливий в Ісусі Христі. І для кожного приготував Бог щось важливе. Для кожного є своє покликання. Немає людини, яка сидить в цьому залі, яка є в церкві, для якої Бог не приготував своє покликання. Мені в свій час кожному з нас послужили, але також я можу послужити комусь. Це може бути служіння молитовника, це може бути служіння диякона, пастиря, левіта. Можливо, відповідати за дні народження в домашній групі, відвідувати, молитись за людей в домашній групі, за нужди домашньої групи. Це можуть бути різні служіння. Це може бути як маленьке, по нашим можливостям, як маленьке служіння, так і велике. Але перед Богом всі служіння важливі. І знаєте, я зрозумів для себе, що якщо я не служу в церкві, я вже давно це зрозумів, у мене був період, коли я брав паузу від служіння, і я не служив в церкві. І знаєте, я просто там сидів на балкончику десь там, я пам'ятаю, отам, я як зараз пам'ятаю, сидів своїм другом, і просто спостерігав з балкону, дивився, як всі служать. І це був певний період в моєму житті. І знаєте, що я зрозумів? Якщо я не служу в церкві, я починаю відмирати як християнин. Знаєте, я почав відчувати, що я став таким тепленьким вже. Мені стало комфортно, я просто приходжу на служіння, я вже ні за що не відповідаю. Але я побачив, що духовно я почав відмирати. Тому якщо я не служу, то я починаю відмирати як християнин. Кожна частина тіла, ми вже зачитували, да, вона дуже важлива. Але якщо палець перестає функціонувати, чи нюх, да, ми раніше не розуміли, навіщо нюх, да, взагалі. От нюх, ну, нюх є, немає, ну, можна без нього жити. Але коли хтось пережив, перехворів вже на ковід, да, ви можете зрозуміти, що хтось втратив нюх, і навіть після встановлення наші навіть смаки, вони спотворились. Тому що смак, до речі, він дуже сильно залежить від нюху. Якщо перекрити ніс, то ми багато речей, які будемо куштувати, ми не будемо відрізняти друг від друга. І знаєте, в когось потворився цей смак, хтось не може їсти тепер м'ясо, хтось не може пити каву, хтось ще якісь продукти не може вживати, тому що спотворився нюх і смак. А ми раніше жили, думали, та що тут такого, ну можна ж без цього жити. Але коли ми зрозуміли, що нюх і смак дуже важливий, слух дуже важливий, очі дуже важливі, кожен із нас дуже важливий. Але якщо якась частина тіла перестає функціонувати, страждає від цього навіть все тіло. Тому кожен з нас важливий і кожен з нас має взяти відповідальність. Але я хотів би ще задати одне питання, знаєте, таке трішечки провокаційне. А що, якщо моє служіння перетворилось на рутину або не має видимих результатів? От буває таке, ти служиш рік, два, п'ять, десять, і ти розумієш, що твоє служіння перетворилось на рутину. Можливо, немає якихось супервидимих результатів, вже все стало звичним, ти вже пройшов, ти вже знаєш всі шляхи, ти вже знаєш кожного члена своєї домашньої групи, ти все знаєш. Але ти не бачиш якогось видимого результату. І іноді, знаєте, буває, приходить час, ти опускаєш руки.
І ти не розумієш, а що робити далі? І знаєте, є різні взагалі причини. Звичайно, це може бути причина гріха. Це може бути причина втрати стосунків з Богом. І так далі. Можна зазирнути до себе в серце і сказати чесно для себе, чому зараз я охолов. Але я хотів би поговорити ще про одну причину, яка не дуже очевидна сьогодні. І не так часто ми зазираємо в цю причину і дивимось саме на неї. І що є гальмами в нашому покликанні, в нашому служінні? Знаєте, що це? Це зона комфорту. Знаєте, зона комфорту, коли нам комфортно, це така, знаєте, дуже неочевидна річ, коли нам комфортно, добре. І як це може проявлятися? Знаєте, коли десь диякон попросив замінити його на домашній групі, я так думаю, ну мені потрібно на півгодини раніше відпроситись з роботи, мені потрібно зарані прийти, підготуватись. І, ну мені важко сьогодні, давай наступного разу я. Іноді нас попросили десь почати служіння, скажу, мені страшно, мені важко, чесно, мені важко. Хочу сказати чесно, кожного разу, коли я виходжу за кафедри, це такий вихід із зони комфорту. Кожного разу потрібно пересилювати себе, кожного разу потрібно себе налаштовувати. І, знаєте, в кожного це свій вихід із зони комфорту. Але мені подобається місце Слово Боже, яке написано в об'явленні, 3 розділ, 15 вірш, надіюсь, там вже буде правильно. Да, правильно вже місце писання. «Я знаю твої діла, що ти ні холодний, ні гарячий. О, якби був ти або холодний, або гарячий». Знаєте, я раніше думав так і розумів це місце писання. Да? Коли я служу Богу, я такий гарячий, то Бог каже, або ти маєш служити, а я раніше сприймав, що якщо ти холодний, то ти взагалі в церкву не ходиш, да, там, або взагалі нічого не робиш. І тут або ти маєш бути холодним, або гарячим. Я так це сприймав. Але насправді, якщо поглянути трішечки глибше, то коли нам холодно, то ми робимо все для того, щоб зігрітись. І коли нам гаряче, то ми також робимо все для того, щоб охолонути. Але знаєте, яка така температура, на якому приблизно 22-25 градусів, це дуже така комфортна температура. Нам нічого не хочеться робити. Нам хочеться просто сісти, насолоджуватись життям. Нам нічого не хочеться робити. Але коли нам холодно, то ми прикладаємо якісь зусилля. І коли нам гаряче, ми прикладаємо зусилля. І знаєте, навіть скандинавські країни, якщо так взяти, да, вони знаходяться на півночі, чому вони, тобто, якщо взяти так по історії, вони багаті країни, навіть на сьогодні в них дуже великий ВВП, тому що вони знаходяться, знаєте, в такому досить, насправді, дискомфортних температурах, тому що в них тільки влітку там 25 градусів, а зазвичай в них весна приходить пізніше. Одного разу в нас була зустріч з молодіжними пасторами, у нас вже тут все цвіло і пахло, ми приїхали туди, а там сніг. І знаєте, ти думаєш, як тут люди живуть? В них це кінець квітня, в них сніг. Як так можна жити? Знаєте? Але за рахунок того, що в них дуже великий проміжок часу в холоді, то їм потрібно було, в них всього було 3 місяці для того, щоб підготуватись до зими, підготуватись до холодних періодів. І знаєте, вони за счет рахунок цього, що вони завжди виходили із зони комфорту, вони більше працювали. І сьогодні, якщо ми будемо більше виходити з зони комфорту, то Бог буде діяти більше в нашому житті. Взагалі, Божі висоти знаходяться поза комфортом. Згадайте свою першу роботу, або, можливо, першу покупку квартири, покупку автомобіля і так далі. Як вам було складно? Погодьтесь. Коли ви перший раз робили якийсь великий крок в своєму житті, вам було складно. Ви думали, так, а як я буду робити то? А так, мені потрібно перевірити. Так, а всі чи всі забудовники правильно зробили? Перевірити. Поїхали десь в 10 місць, подивились, перерахували все. І знаєте, ми виходили з зони комфорту. Ми так думали, так, будемо менше вживати їжі чи ще щось. Ми переглядаємо свій бюджет. Ми виходимо з зони комфорту для того, щоб досягнути якихось великих покупок. Так само, якщо ми хочемо, щоб Бог діяв в нашому житті, щоб ми завжди піднімались на нові висоти, нам потрібно виходити із зони комфорту. І знаєте, я пам'ятаю, мене вразила одна жіночка. Я поїхав служити в одну церкву в Черкасах. Це помісна церква наша. І знаєте, мені потрібно було послужити, попроповідувати на центральному служінні, а потім мене попросили залишитись ще на молодіжному служінні для того, щоб там послужити молоді. Ось я пам'ятаю, я послужив на служінні, все добре. Приходжу на молодіжне служіння і дивлюсь,
Там якась жіночка, років 50-60 жіночка сидить. Думаю, дуже дивно. Ну, на молодіжному служінні зазвичай старших людей немає, тому що голосна музика. І взагалі ця, знаєте, ця молодіж, її зрозуміти дуже важко. Да? Тому що дивишся на їхні якісь принципи в житті чи ще щось. Я розумію, що сьогодні прірва дуже велика. Зрозуміти деякі вчинки молоді навіть мені важко. Але мені доводиться їм служити. Але молоді важко зрозуміти, якою ціною дісталось те, що має сьогодні молодь. Вони не пережили тих проблем, тих викликів, які пережило старше покоління. Знаєте, я трішечки вкусив від 90-х років, я розумію, що таке бідність. І розумію молодь, і розумію старше покоління. Але ті, хто вже народились там, в 2000-х роках і пізніше, їм важко це зрозуміти, тому що вони вже народились набагато кращі часи. І знаєте, я зрозумів, а що ця жіночка робить на цьому? Як, ну, що вона тут робить? Я задався цим запитанням. І знаєте, коли молодь обступила цю жіночку, після молодіжного служіння, чи перед, я не пам'ятаю, здається, перед навіть молодіжним служінням, коли молодь обступила цю жіночку, я зрозумів, щось тут не то. Знаєте, що вона зробила? Вона напекла повний кульок таких здоровених пиріжків і прийшла на молодіжне служіння просто роздавати молоді. Знаєте, її там носили на руках. Це була улюблена жіночка в молодіжному служінні. Її всі молодь вся обступила її в чергу. Ну, тому що молодь, студенти, вони завжди голодні, вони завжди хочуть їсти. І знаєте, вони обступили. І я так думав, вау. Да, ця жіночка, можливо, чесно скажу, я навряд думаю, що їй було комфортно тоді стояти на прославленні і слухати, як там звучать барабани. Можливо, в неї, можливо, дійсно, в неї, можливо, присів слух, я не знаю. Але я навряд думаю, що їй було там комфортно. Але, знаєте, вона була на цьому молодіжному служінні. Вона вийшла із зони комфорту. Можливо, вона не до кінця розуміла, що там на молодіжному служінні. Як так можна прославляти Бога, чи як так можна служити, чи як так можна проповідувати. Але вона вийшла з зони комфорту для того, щоб послужити молоді, для того, щоб стати ближче до неї. І, знаєте, вона знайшла ключик, і молодь її полюбила. І для мене це був шок, тому що я зрозумів, як важливо виходити з зони комфорту, і Бог буде являти велике благословіння. І сьогодні, можливо, настав час служіння, або, можливо, настав час робити щось нове в ньому, або, можливо, Бог мене сьогодні кличе на нові висоти. Бо я знаходжусь в зоні комфорту. Знаєте, хочу сказати для старшого покоління, що молодь сьогодні потребує, знаєте, ваших настанов. Молодь сьогодні потребує ваших молитов. Молодь, підлітки, діти потребують вашої уваги. Чому? Тому що, знаєте, чому сьогодні молодь така, особливо та, хто приходить з світу? Тому що майже кожен другий, хто приходить зі світу, він виріс без батька або без мами. Ну, в основному без батька. І знаєте, вони виросли без любові, вони виросли без розуміння, вони виросли в основному без батьківської любові. Вони так потребують сьогодні любові, вони так потребують сьогодні розуміння, вони так потребують сьогодні молитов. І я розумію, вау, от круто, як та жіночка могла послужити їм через такі прості діла. І знаєте, я думаю, після того, як вона щось їм скаже, вони будуть з задоволенням слухати її парад. Після пиріжків все слухається добре, повірте мені. І я знаю, що сьогодні вони потребують вас, вашої любові. І третє, про що я сьогодні хотів би поговорити, що є важливим для нас, як для церкви. Церква – це місце, де являється Дух Святий. Церква – це місце, де являється Дух Святий. Знаєте, церква і домашня група, де ми однодушно збираємось, де ми можемо молитись, де ми можемо служити дарами Святого Духа один для одного, і в цьому буде являтись нам Святий Дух. Ми можемо пророкувати, ми можемо служити дарами мудрості, даром пророцтва, даром розпізнання духів і так далі. В кожного з нас є свій дар. Ми можемо ділитись один з одним на домашній групі, на служінні. А підніміть руку, в кого хоч раз в житті було таке, що коли ви молились на домашній групі, Бог дав вам відповідь. Не знаю, можливо, рішення там, з житлом, можливо, зцілення, звільнення, можливо, ще якась потреба. Чи було у вас таке після молитви на домашній групі або в церкві, коли вам служили? Багато людей. Ну, багато, думаю, не підняли, що вони не згадали. Я думаю, що для кожного з нас було таке. Якщо так сісти згадати, десятки разів бувало, що молились зцілення, звільнення. На одному просто служінь, я пам'ятаю, як зараз, було звичайне служіння, як сьогодні. Просто було поклоніння. І один з пасторів сказав, сьогодні є пара, яка хоче завагітніть, і ви завагітніть. У вас буде дитина.
Знаєте, ми рік не могли завагітніти, і для нас це було чудо. І через деякий час, через 2 неділі ми вже дізналися, що ми вагітні. Просто молитва на служінні, в поклонінні. Через пастора Бог проговорив до нас. Ми так довго чекали цього чуда, і Бог явив нам це чудо. Знаєте, сьогодні ми можемо служити, тому як важливо не боятися служити своїми дарами, своїми талантами один одному. Але я хотів би задати наступне запитання. А що, якщо я перестав бачити дію Святого Духа в моєму житті? Я перестав бачити дію Святого Духа. Я вже не бачу таких чудес. Я вже не бачу того, що можливо було раніше. І знаєте, я хотів би звернутися до Слова Божого. Це книга пророка Ісаї, 63 розділ. Написано. Тоді його народ згадав давно минулі дні, часи Моїсея, де той, хто їх по морю вивів із пастухами свого стада, де той, в кого Моїсей втілив Дух Святий, де той, хто ввів Моїсея своєю правицею, своєю чудесною владою, де той, хто води розділив перед народом, щоби навік прославити своє ім'я. Знаєте, не тільки сьогодні ми можемо задавати таке питання, де сила Духа Святого? Знаєте, в часи Ісаї народ також задавав питання, де той Дух Святий, де той Дух, який вів Моїсея? Ми також хочемо. І знаєте, вони згадували ті часи, вони згадували, можливо, навіть з якоюсь печалю, тому що от коли був Моїсей, і такі були чудеса, а сьогодні нема цих чудес. Що трапилось? Що трапилось з нами? А можливо, щось трапилось з церкви, або, можливо, трапилось з нашою домашньою групою. Що трапилось? І знаєте, що є тим, що стримує наше серце? Хтось каже, я чув такі вирази, да, от причини. Хтось каже, гонінь не вистачає. От були гоніння, тоді Дух Святий являвся. Ну, я хочу сказати, слава Богу, що в нас зараз немає гонінь. Хтось каже, ну, вже церква не та, ну, вже якби всі церкви не такі, ну, вже якби так Дух Святий не являється. Хтось каже, часи не ті. А хтось вже думає, ну, як можна вмістити це своїм розумом. Хтось намагається пізнати Святий Дух розумом. І знаєте, мені подобається далі, що написано в Ісаї 65 розділ, 17 по 18 вірші. Ми можемо прочитати. Що далі на це відповідає Бог? Погляньте, я створю нові небеса і нову землю, і все, що сталося, не відгукнеться в серці. Ми згадувати не будемо його. Тож веселіться і радійте вічно з того, що я творю, бо я зроблю Єрусалим щасливим містом. Народ його я радісним зроблю. Знаєте, я думав, як можна пов'язати ці місця писання? А знаєте, я зрозумів для себе. Бог задав відповідне запитання до народу ізраїльського. А на чому я сьогодні концентрую свою увагу? Як часто ми концентруємо свою увагу на минулому? Думаємо, о, Бог в 90-ті роки діяв, а сьогодні він так не діє. Хтось сьогодні концентрує увагу свою на роботі. Ми більше стали працювати, ми концентруємо свою увагу на роботі. Хтось більше концентрує увагу на проблемах, на дітях, на внуках. Думає, треба ж всіх одягнути, всім купити житло, всім допомогти. І ми занадто багато уваги уділяємо цьому. При тому всьому, що це благословіння, це прекрасно. Але ми іноді занурюємось занадто глибоко. Хтось думає, мені потрібно купити квартиру, домашня група, ну нічого, раз-два пропущу, але мені потрібна сьогодні квартира. І знаєте, для того, щоб відчувати, переживати дію Святого Духа більше, потрібно змінити свій фокус. Знаєте, і тут говорить місце писання чітко. Чим більше мій фокус буде направлений на небеса, тим більше я буду відчувати дію Святого Духа в своєму житті. Дух Святий діє як вчора, так сьогодні, так і завтра він буде діяти. Але питання в тому, фокус сьогодні мій знаходиться на чому? Знаєте, в 90-ті роки, я пам'ятаю ті часи, хоча я був маленький, нас взагалі нічого не було. Ми не думали про квартири, про машини. Взагалі ми думали, аби дожити цей день. Знаєте, там іноді десь, як зараз пам'ятаю, якісь просрочені сосиски, мили їх, потім їли, і це нормально було. І знаєте, ми тоді думали, як прожити тільки цей день, і ми дуже багато говорили про небеса. Ми постійно думали про те, як там буде добре. І знаєте, я зрозумів, просто в нас часто буває таке, що ми фокус зміщуємо в іншому направленні. Але якщо в нас фокус буде на Духу Святому, то ми побачимо чудеса в нашому житті. Якщо можна, будь ласка, щоб музикант вже прийшов на сцену. І знаєте, хтось скаже, добре, але де докази того, що Дух Святий діє в нашому житті сьогодні, як і раніше, як і в часи апостолів, як і в 90-ті роки, так і сьогодні. Знаєте, я розповім приклад. Ми кожного року їдемо в табір. На 8 днів. Табір триває всього-навсього 8 днів.
Але знаєте, 8 днів концентрату Духа Святого. Як в нас проходить табір? Ну, зазвичай все дуже просто. У нас є служіння вранці, у нас є служіння вечором, також на протязі дня в нас є біблійні уроки. Ми розглядаємо якусь історію з Біблії, ми молимось. У нас є вечірні спілкування, на яких ми ділимося своїми проблемами, викликами, молимось друг за друга. Але ми знаходимося, знаєте, трішечки так відрізаними від світу і знаходимося в концентраті Святого Духа. 8 днів. В цьому році в нас було приблизно 10-15% невіруючих людей, невіруючої молоді. Я вам хочу сказати, сьогодні не так просто молоді евангелізувати, коли в них все є, в них все добре. В них немає таких явних проблем. Але 8 днів. На третій день в присутності Божій, мабуть, 95-98% молодих людей, невіруючих, вийшли на покаяння. Мало того, більшість віруючої молоді, вони обновились в цьому. Вони вийшли, покаялись в своїх гріхах. Вони на третій день. На третій день дії Святого Духа. На шостий день майже всі вони хрестились Святим Духом. На шостий день. І знаєте, ти дивишся на деяких людей, які приїжджають на початок табору, і в кінці ти дивишся, це зовсім різні люди. Ти їх не впізнаєш. І ось одна історія, яка торкнулася мене по-особливому. Приїхала до нас в табір одна дівчина, яка чесно сказала, я не вірю в Бога, я не вірю в це. Це самоствердження російської, самовнушення. Говорить, ви самі тут собі щось внушаєте, ви самі собі щось придумали, я не вірю в це. Знаєте, я кажу, добре, давай ти почекаєш 8 днів, ми побачимо, щось зміниться в твоєму житті чи ні. Чесно вам скажу, десь приблизно на четвертий день мої руки опустились повністю. Вже і я говорив, і наші координатори, пастири, всі говорили вже з цією дівчиною, що тільки ми не робили. І пояснювали і так, і так. Знаєте, все одно вона приходила і казала, я все одно не вірю. Ми навіть сказали в один день, кажемо, слухай, якщо хочеш, можеш їхати додому, ми все зробили з свого боку. Але вона каже, ну, я розумію, що мені десь потрібно змінюватись, ну, давайте я побуду вже до кінця, я вже тут вже знайшла деяких друзів. І, чесно кажучи, я втратив віру, і я навіть забув вже, ну, якби, про неї, тому що в нас було понад 200 чоловік. І ось в нас була скинія. І вже після скинії ми зібрались біля багаття, де ми співали, ще поклонялись Богу, співали пісні. І ось дивлюсь, підходить ця дівчина до мене і каже, слухай, каже, як я могла казати, що Бога немає? Я кажу, а що трапилося? Що трапилося, що ти стверджувала всі 7 днів, що Бога немає, а тут на 8-й день ти сказала, що Бог є? Каже, перед тим, як йти на скинію, зазвичай там отряди йдуть один за одним, в цей час йшло поклоніння в залі. Ми поклонялись Богу. І ось в один момент ми поклонялись Богу. Сидиться дівчина і починає, каже, я просто почала задавати Богу запитання. Питання, які мене тривожили в глибині серця. Я задаю одне питання, друге питання. Каже, в один момент, каже, стоїть біля мене праворуч дівчина, каже, яку я не знаю, підходить до мене і починає давати відповіді на ці запитання. Каже, і настільки чітко, що я розумію, що це не людина говорить до мене, що це до мене говорить Бог. Каже, я задаю запитання, вона мені відповідає. Я задаю запитання, вона мені відповідає. Я, каже, почала плакати, я зрозуміла, як я могла стверджувати, що Бога не існує. І знаєте, що трапилось? Вона зараз ходить на домашню групу. Вернувшись з табору, вона знайшла собі сім'ю, знайшла домашню групу, вона зараз ходить в церкву. І вона розуміє, що Бог торкнувся її серця. Знаєте, кожного разу, коли ми йдемо в табір, ми розуміємо, що Дух Святий, він діє точно так само, як діє в часи апостолів. Це їм розказав одну історію. У нас були історії, коли під час поклоніння в хлопців, які порвані зв'язки були, він зцілився, він розірвав гіпс, прямо під час поклоніння почав пригати. У нас були звільнення, зцілення, у нас було стільки чудес. Я чесно скажу, я так сам наповнився, бо, знаєте, за час карантину десь ми всі чуть-чуть трошки охололи, стали тепленькими. Але, знаєте, я сам так наповнився, тому що я зрозумів, що Дух Святий так само нас може наповнювати, як і тоді. Давайте ми встанемо на наші ноги. Знаєте, те, що я говорив, сам собі пастор. Ми поодинці слабкі. Кожен з нас слабкий. Але незважаючи на перешкоди, на виклики, тільки в єдності ми можемо пізнати повноту Ісуса Христа. Тільки в єдності я можу пізнати
повноту. Тільки в церкві, тільки в домашній групі. І, можливо, ти проходиш зараз непростий шлях. Можливо, дійсно, тебе хтось не прийняв. Чи, можливо, зі мною поступили несправедливо. Але питання в іншому звучить. А чи готовий я сьогодні приймати людей? Якщо, можливо, навіть мене не прийняли. А чи готовий я стати відповіддю на потребу, яку я сьогодні бачу? Можливо, в церкві дійсно ти бачиш, що потрібно, щоб служили певній категорії людей, а ніхто їм не служить. А можливо, це Бог мене сьогодні кличе, щоб я послужив цим людям. І останнє, чи готовий я сьогодні поставити небеса і Божі обітниці номер один в своєму житті? Все життя ми будемо боротися з цим. Щоб Божі обітниці пішли на друге, на третє, на четверте місце. Дуже важко втримати на першому місці Божі обітниці і небеса, думати завжди про них, тому що рутина, суєта, піклування земні. Але як важливо поставити це номер один. І знаєте, давайте зараз помолимось. Я хотів би, щоб в цій молитві, щоб ми могли подякувати Бога за нашу церкву, подякувати Бога за нашого диякона, за пастора, за лідера, хто нам служить. І щоб кожен з нас зробив крок вперед. Можливо, кожен знає, що йому потрібно зробити. Можливо, комусь потрібно когось простити, або, можливо, тобі потрібно прийняти рішення служити Богу, або, можливо, вже обітниці Божі перейшли десь на задній план, поставити їх на перше місце. Дорогий Батько Небесний, я тебе дуже прошу, благослови кожного із нас. Я знаю, що ти залишив церкву на землі для того, щоб ми могли в єдності пізнавати тебе. Тому що поодинці ми слабкі. Поодинці кожен з нас слабкий, але в єдності ми сильні. Кожен з нас має свій дар, кожен з нас має свій талант, і ми можемо служити один одному ними. Я тебе дуже прошу, залікуй рани тих, хто, можливо, були поранені навіть в церкві. Я тебе дуже прошу, допоможи простити. І прости, Боже, за тих служителів, які, можливо, дійсно в свій час недобросовісно віднеслись до когось. Я тебе дуже прошу, благослови, щоб ми могли ставати відповіддю на потребу, щоб ми служили людям. І, можливо, я сьогодні знаходжусь в зоні комфорту, щоб я почав іти на нові висоти, щоб я почав іти вперед, щоб я вийшов із зони комфорту для того, щоб служити іншим людям. Можливо, сьогодні ти кличеш мене в інше служіння, в інше покликання, але я ніяк не можу наважитись. Але сьогодні Бог хоче тобі сказати, що не бійся, я буду з тобою. Як в свій час Ісуса Навина він тримав, йому було страшно. Але Бог хоче сказати тобі, не бійся, я буду з тобою. Якщо я тебе кличу, я буду супроводжувати тебе чудесами і знаменами. Я буду з тобою разом. Дорогі Батько Небесний, я тебе також прошу, щоб наші обітниці завжди були номер один. Твої обітниці. Боже, щоб ти допоміг нам тримати їх в фокусі. Щоб коли приходить суєта, розчарування, можливо, якісь земні проблеми, щоб ти нам нагадував Духом Святим те, що нас чекає на небесах. Там не буде болю. Боже, там ти витреш кожну сльозу, там не буде переживань, там не буде смутку. І навіть написано було в Ісаї, що ті проблеми, навіть які тут ми переживали, там забудуться. Тому що в твоїй присутності на небесах ми зможемо очиститись повністю. І все те горе, можливо, переживання, які ми тут переживали, ти забереш і ти благословиш. І дякую тобі, дорогий Батько Небесний. Ми молились в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Давайте воздамо всю славу нашому Богу. Знаєте, за нашу церкву, за наших пасторів, служителів, які служать, за кожну, хто є в нас. І знаєте, я хотів би звершити ще одну молитву. Я хотів би звершити молитву за нових людей. Можливо, сьогодні ти прийшов вперше, або, можливо, ти декілька разів, але ти ще не каявся перед Богом. Ти ще не приймав Його в своє серце. Якщо ти є на цьому місці, ти можеш підняти свою руку. Якщо ти є на місці, ти ще не приймав Бога. Я бачу ваші руки, я бачу ваші руки. Ви ще не приймали Бога. Знаєте, що Він полюбив вас такими, як ви є. І Він хоче прийняти тебе такого, як ти є. З твоїми гріхами, з твоїми проблемами, з твоїми невдачами. Він хоче забрати весь цей гріх з твого життя і дати тобі нове. Якщо ти піднімав свою руку, пройди, будь ласка, наперед. Знаєте, ми в церкві разом будемо допомагати тобі молитися цією молитвою. Не посоромся. Проходь наперед, ми разом церквою, одною сім'єю допоможемо вам сьогодні помолитися цією молитвою. Давайте дамо оплески цим людям, ви дуже сміливі. Бог сьогодні хоче змінити ваше життя. Бог сьогодні хоче вам допомогти. Бог сьогодні
полюбив кожного з вас, не дивлячись на гріхи, проблеми. Він тебе полюбив. І він хоче забрати, він хоче сказати, ти син мій, ти дочка моя. І можливо, хтось від вас відвертався, але Ісус Христос ніколи від вас не відвертався. Знаєте, слава Богу за людей, які сьогодні хочуть прийняти Ісуса Христа. Знаєте, Бог сьогодні приготував для вас щось особливе, нове життя. Ми будемо молитись простою молитвою, молитвою покаяння. Я буду говорити слова, а ви будете повторювати за мною. А весь зал буде, як одна сім'я, підтримувати вас в цій молитві. Тому що кожен із нас свій час робив цей крок. Давайте ми помолимось. Дорогий Батько Небесний, я тебе дуже прошу, прости мене, очисти мене від всіх гріхів, від всіх проклять, від всього нечистого. І дай мені нове життя. І дякую тобі, що ти мене прощаєш, що ти мене омиваєш і даєш нове життя. І з цього дня я твоє дитя, а ти мій батько. Ми молились во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Давайте воздамо оплески. Прекрасно, коли ми можемо. Це дуже прекрасний крок. Знаєте, не розходьтесь. Не розходьтесь, з вами познайомляться, вам вручать подаруночки. А Церква Божа, давайте ми простягнемо руки, благословимо їх, їхні рішення. Дорогі Батько Небесне, тебе дуже прошу, благословляй цих людей, які сьогодні прийняли рішення слідувати за тобою. Благословляй, щоб вони слідували разом з нами, щоб вони змінювали своє життя. І я вірю, ти приготував для них щось особливе в майбутньому. Ми молились во ім'я Ісуса Христа. Амінь.